Ще десь півроку назад мені написали в Фейсбук Анна Лозинська, каже: знаєте, у нас тут є Watervillage, це в США, школа українознавства, дуже схожа на вашу візуально. Я кажу: ну, класно. Вони кажуть: а давайте з вашою школою дружити. Кажу: ну ви знаєте, наша школа така школа, ну, якби не зовсім і школа, і не зовсім ні будівлі, ні організації. Вони кажуть: неважливо, ви нам подобаєтесь, давайте дружити. Я кажу: а що для цього треба? Кажуть: поки нічого. Типу, дружимо. Кажу: дружимо. І оце от прийшов Миколай, і вони кажуть: яка там ваша адреса? Я їй кажу адресу, і вони приперли таку здоровенну коробку, 64 паунда, тобто 32 кілограма, і кілька таких коробок прийшло. Книг з Америки англійською мовою, дитячого здебільшого. Тобто, от коли ми відкриємо нашу християнську бібліотеку, ми над цим дуже сильно працюємо, то їй не буде аналогів в Україні по наших іноземних фондах. І я думаю, що буде сенс їздити в Христанівку, чисто навіть почитати англомовні дитячі книжки. Тому що це те унікальне зараз, що ми маємо. І ми оце частину з них притарабанили сюди, скільки змогли, щоб показати, які вони гарні, які вони чудові, і вони заслуговують і на приміщення, на якусь більшу увагу. А ще крім цього, школа українознавства прислала нам цілу купу солодощів. Зараз ми їх ще тут викладемо. Це пряники Олени Пригоди, а це листівочки для дітей. Оце вони зробили спеціально захід і понаписували кожному з наших дітей. Я сказала, який вік наших дітей. Вони понаписували листівочки. Ларіса, я маю 9 років. Ці діти, які здебільшого говорять англійською, але вчать українську, як іноземці фактично, але родом звідси. І вони для нас записали відео вітання, але перед тим, як я вам його покажу, все відео буде в тій кімнаті. Щоб така ідея, що ви будете по черзі там групами заходити, дивитися, ну, якби, воно буде постійно по колу кілька роликів, ми там підготували цікавих, включатися. Але щоб їм подякувати цим дітям, ми з нашими христанівськими дітьми підготували їм пісеньку вдячності. Є український щедрик, знаєте ж таку пісню, так? І цей український щедрик американці знають як Carol of Bells. Це колядка, яка звучить, напевно, в десятку таких величезних блокбастерів американських, таких фільмів. Вони її дуже люблять і всі на слух знають. Тому ми українського щедрика в наш християнський варіант підготували. Ще вчора в них все гарно виходило. Як ви знаєте, 2 роки тому ми готували з ними вертеп, і це в нас полишалися ще костюми. Я сподіваюся, цього року нам всім вистачить гумору і здоров'я зробити це знову, так що чекайте нас на Різдво. От, а зараз ми співаємо Щедрика. Готові? Дзвоники дзвонять. Дзвоники дзвонять. Тихенько. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка. Стала собі щебета ти, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на чашу. Щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка. Тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка. Хоч не гроші, то полога, тебе жінка чорна брова. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка. Хто йде, хай принесе різдвяний дзвін у кожен міг. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка. З Новим роком! О, спасибі! Молодці! Можна? Цілий день дзень-дзелень, дзвоники дзвенять, ялинкові ліхтарі казково мерехтять. Ей! Цілий день дзень-дзень-дзелень, дзень і літом дінь-дінь, зірка сяє і лунає, це різдвяний дзвін. Цілий день дзень-дзень-дзелень-дзень, дзвоники дзвенять, ялинкові ліхтарі казково мерехтять.